Thank you.
Андрія Зубрицького і Мирослава Білого. Oh, no.
Українська народна пісня в обробці козака «Ой, зацвела черемшина». Позиція Космачанка.
прокотився, як би була файна дівка, я би притулився. Притулися, мій миленький, у лісі до дуба, бо у тебе криві ноги і немає зуба. Ой, дівчино, дівчиненько, я тобі яка ти? В тебе очі, як цибулі, язик, як купата. Ой, скажіть ми, добрі люди, що маю робити? Вже ми зуби випадають, хочу це жінити. Свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов. Що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться ж, сини України, привітайте малятко Христа.
зори Христу і Марії, кріпи в серцях наших віру і надію. Шукає. О, Іроде, лютий пане, по твоєму ся не стане.
бо Христос – цар всього світу, буде жити по всі літа. Шагає на путь направляє.
одно, як навесні в парі зоряні лелеки, і з чужин вернуться у своє гніздо. Ой, дивна, дивна українська родина, як до вечері сідає, кожне веселе, як та дитина, себе Христося рождає. Різдво Христове, сіли випади, радуйся, радуй, українська мати. Ангел небесний найбільш вас ходить нині з Божим дитятком. Весь наш достаток і вас коронить від небу всяких припадків, щоб рік від року разом співати. Серденько, Господи, я тебе
сьогодні сина породила пречиста Діва Мати. В цей день Святого Рождества вас хочемо привітати. Thank you.
та над Вифлеємом промені зливає. А у Вифлеємі нині мир явився. Люди, веселіться, сам Бог народився.
Вся Україна на рід увесь, за дар хрещення, ласку спасення, Боже, хай буде слава тобі. Для України ти будь натхненням і перемогою у боротьбі. Браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є. Гей, до хати запросив.
світить нам цей дім. Мир вам, браття, мир голошу, мир вам, браття, вість приношу, мир вам, браття, не лякайтесь, цей мир, браття, ви прийміть і всім людям голосіть, що ясна сьогодні днина, породила діва сина, в Вифлеємі у яскині, у вертепі та й на сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте. Зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? За скільки? І кому його продаш? У світі золото! Єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Мій Бог сьогоднішній, він завтра в клін зітреться. Безсмертне тільки велич людської душі. Пусте! Побачим, хто з нас посміється. Гей, Марко! Ану, йди лише сюди! Чого спішу? О, він добродіє. Лихий настав сьогодні час. Всюди чути про злодія, що заповзявся знищить нас. Навколо бунтівничі зграї, нема покори ні страху. Усі месію вихваляють, зусюди чути лиш хулу. Навкруг падлюки, змії, гади своїми жалами сичать. Якби ж хоч рік назад вернути, щоб вирвати язик у трути. Тьо, дурню! Є чого трястися, доволі вже мені скиглить. На, золото! Ти краще похмелися, ніж голову дурно сушить. На те і є верховна влада! Я віру цар! Диявол! Є! Біж, Марку, найкраща рада.
Не сився вище свого я. А зараз підемо. Часу вже мало. Сам бачиш. Преста. Один порив, єдина думка, воля, єднала всіх ганебна рабства доля. А внуки наші, внуки зледачили, свій край за безць, за дурнички продали, розпали волю, душу умертвили, на регіт мову материну віддали, зреклися віри, відреклись народу, аби лиш тільки черево в догоду. Отож і йдем сьогодні за зорею, крізь заметілі покорних шляхах, Христу вклонитись, жертвою своєю країні долю попросить у молитвах. Я впаду на коліна, скажу царю, за мову материну я благаю. Я поклонюсь і попрошу, Ісусе, верни нам віру, просим тебе дуже. Я схилюсь до землі і мовлю, Боже, нам єдність дай, вона лиш нам поможе. Чола вам, браття! Слава Богу! Далека пролягла дорога у світ широкий за Дніпра. Де степ без краї, море грає, там люд хрещений погибає, там нині молитви склада, і шле крізь віхоли завії добра просити Україні. Болить душа, у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, ще й досі безталанна Україна, нема денеці голову схилить. Були часи, дітей її карали, стинали голови в Варшаві і Москві,
по Соловках, в Сибірах катували, кидали в карцери холодні і вузькі. Та никне все, стає рожевим мроком, як порівняти з 33-м роком. Бо що страшніше, як у хлібнім краю мільйони з голоду вмирають. Страшний був час. Там люди щохвилини по закутках млівали від страху, бо брали всіх, і винних, і невинних, від діла до найменшої дитини всіх перемелювали в табірну муку. В ті дні диявольсько-катівського погрому хто ще живий був застріли мертвому. Ходімо, брате, просто за зорею, вона нас виведе на світлу путь. Ви з вами йдете! Спиніться на хвилину, ми любим теж нещасну Україну. Ми чули, що Месія об'явився, йому ми теж хотіли поклонитися. Чи не покажете ви нам дорогу, щоб скласти шапку на земному голосі? Коли душа і серце ваші щирі, разом будем просити Бога миру. Я на смугу, на маленьку віду. Морген, я прийшов до вас, саме добрий час. А що нового у вас? Може, куплю, щось торгую, я міняю і купую, а що треба, то продам, бо я маю файника. Не міняє, не торгує, і тебе не потребує. Ми Месію всі вітаємо, щастя, радості жодає. Що? Що кой має ілюзії? Кой найколе, кой найціє, кой найчисте молотити і до мене приносити, мені в п'єту запалити, а в шабаш свічки засвітити. О! Ти ж, Дуню, камінь бити, а як ні, копай торбину і гайда у Палестину. Вай-вай! Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив мускаль і той козак. Ну а жид живий і так. Бо жид має файні гроші. А за них усі розкоші. Я політик не веду, я не лаю, не кричу. Що купую, то за гроші. Яйця, масло, сир, брензу. Як жмети, то я йду. А перепрошую, але я вже ту буду. Міцаю, вони всі тут. Котрі у нас підняли бунт. О, я вітаю, славне товариство. Куди далеко держите ви путь? Щодень несе вістки великі і барвисті. В країні грандіозні зміни вже грядуть. Я бачу у вас енергія, розум. Запал великий істину шукати. Ви люди слави. Вами справді можна світи сувати, ріки повертати. Скажіть, що я для вас робити? Все, що від мене, я вам допоможу. Нам, цареві, треба відшукати дорогу, щоби вклонитись істинному Богу. Щоб попросити рожденної дитини, добра і долі ненці Україні. А ви, владики, нині де йдете? Які турботи ви в собі несете? На страх бере, що люди, мов, поснули. Про звичай, історію забули. Хвилює нас, що гине мова, віра. Людей зникає щирість і довіра. Що люди, як вовки у дикій зграї, що землю яничари роздирають. Бажання ваші, хлопці, благородні. За цей порив хвилює вас.
Та все те на сьогодні вже нема. Не той тепер надходить час. Вам треба мислити розширення, масштаб. Кермодержави в руки брати, а не в минувши не завалищах безладних прадавніх крив заселенених шукачів. Але ж історія то є душа народу. Без неї майбутню ніколи не буває. І пари з уст. Мовчать мені, мовчать! Мовчать! Хто дав вам право говорити? Хто вам дозволив мій народ дурити? Ми правди хочемо. І досить нам брехати. Не треба нас байками годувати. Гей, служба! Гей, я тоже володію! Взяти всіх. Виконую, мій царю. Не вийде, іроде. Нас ще не злякати. Даремна праця всіх твоїх хатів. А ти приголова! Thank you.
що родився вже Месія. Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу. Ми нині охоче від серця співаємо, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого лише треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба, щоб вам Господь Бог дав і кожній родині, і кожній найменшій українській дитині. Христос зростає. Віншуємо нині всі добрі люди, найпоміж Божа завжди з вами буде, щоб кожної днини, кожної години Бог благословив вас, біда най згине. Все будьте здорові разом з діточками, нехай смутку, горя не буде між вами, худібка і пчілка нехай заховають, огонь, рак і туча нехай вас зминають, нехай се зародить жито, пшениця і всяке є звіжжя, всяка пашниця. Віншую вас, люди добрі, із святами святими, Різдвом Христовим. Дай вам, Боже, ці свята в щасті і здоров'я впровадити і до Нового року дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Вознесення до Святого Причастого Духу. Рік за роком, літа не замуровані, що вінчую, то і вам зичу, Христос ся рождає. Вам вінчує добрий жінь, навіть ад біда біжить. Нивка родить по 100 кіп, а 100 порцій єдин сніп. Най вас родить і овець, на ваш кінь, на ваш пес. Най садує молоко від корови, від биков. Най се діточки ведуть. У нас там, у вас тут. А за тою віншину дайте щось, бо я вже йду. Тепер зі мною всі йдіть. Я світло правди і науки. Хто йде зі мною, тому гніт не зробить в світі зла і муки. Знання найкращим є мечем, тому найвища є пора боротись твердо проти зла. Пора дорогу далі йти за світлом правди і науки. І вістку радісно нести, і віст високо вознести. Прийдемо, подамо цього, дай нам віжда.
славного нашого народного колективу Cheremosh. Я не помилюсь, коли скажу, що сьогодні в житті нашого колективу на якийсь такий особливий настрій. Я би сказав, подія відбулася у відродженні нашого ансамблю народного Cheremosh з тою прекрасною програмою, які виступив він напередодні поїздки за океан в Сполучені Штати Америки і в Канаду. Я думаю, що колектив, який буде виконувати цю місію, готовий до такої поїздки. Я хотів би від імені ректорату, профспілкових комітетів, викладачів і студентів щиро і сердечно подякувати учасників народного ансамблю «Лвів Cheremosh» за ту чудову програму концертну, яку вони підготовили для поїздки за кордон. Висловити сердечну подяку керівникам, і ми високо цінуємо ту велику працю, яка вкладена. Висловити сердечну подяку учасникам художньої самодіяльності і колективу. Ми відчували сьогодні, з яким натхненням виконувалися всі номери. Важко виділити, який був кращий, який був гірший, бо всі були чудово виконані на високому, мистецькому, професійному рівні. Я хочу від імені ректорату побажати вам щасливої дороги, далекої подорожі щасливої, прекрасних успіхів, виступів, концертних програмах. Я не помилюсь, що ви прекрасно представите наше українське мистецтво, нашу культуру, народу нашого, наш рідний університет. Бажаю вам великих успіхів у поїздці, щасливого польоту, якої посадки і щасливого повернення у рідний